Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Слава Україні! І вітаємо вас, шановні друзі, на хвилях українського часу – радіопрограми, яка вже протягом 60 років служить українській громаді міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 9 березня – 210-та річниця з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Інтерв'ю з Оленою Ємченко про ювілейний вечір звіт Комітету допомоги Україні міста Монреаль «Коли душа українська» 10 березня. Інтерв'ю з Павлом Фондерою, диригентом та хормейстром капели бандуристів Канади про їх концерт у Монреалі 16 березня. Новини з України. На завершення ви почуєте релігійну рубрику «Благовісник» Української православної церкви в Монреалі. Тема програми буде про третю підготовчу неділю до Великого посту про страшний суд. Дев'ятого березня ми відзначаємо день народження Тараса Шевченка. Наша програма буде присвячена пам'яті великого кобзаря. Відомий український співак, переможець телепроєктів «Шанс» і «Голос країни» Табаков представляє пісню на слова Тараса Шевченка «Борітися, поборете». На написання музики до знаменитих рядків кобзаря Павла Табакова надихнуло уже легендарне декламування уривку із поеми Шевченка «Кавказ» Сергієм Нігояном, який один із перших загинув на Майдані у 2014 році. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святає. Потужні слова, закарбовані у свідомості кожного українця. Ці рядки Тараса Шевченка у такі складні часи для нашої країни знов і знову набувають актуальності, каже Табаков. Тарас Шевченко мріяв бачити Україну вільною, а людей веселими і щасливими. І про це він розповідає у своїх віршах. Відкриваємо програму піснею «Борітеся, поборете», яку Павло Табаков присвячує усім українським воїнам. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, крові політі. Спокон віку Прометея та мора карає, щодень Божий ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не вигоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики, повіки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ви прагнете забезпечити своє фінансове майбутнє та мрієте про фінансову стабільність? Українська каса допоможе вам у цьому. Наші досвідчені фінансові радники доступно пояснять, як по максимуму використовувати всі переваги зареєстрованих державних рахунків, таких як RRSP французької РР і TFSA французької селі. Завдяки нашим гнучким і вигідним рішенням ви можете заощаджувати на пенсію або довгострокові проекти, мінімізуючи сплату податків. Не відкладайте планування свого фінансового майбутнього. Зателефонуйте сьогодні за номером 514-727-9456, опція 8, щоб домовитися про зустріч з одним із наших радників. Українська каса – ваш надійний фінансовий партнер. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Долігліз, на розі вулиці Декарів Сен-Лоран, біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Долігліз на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Підпишіться на YouTube-канал «Українського часу» і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці «Українського часу» за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку «Ukrainian Time» на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Збір коштів на підтримку Україні у Монреалі триває. Але також планується і звіт щодо зібраних грошей. Тому Комітет допомоги Україні міста Монреаль планує благодійний ювілейний вечір-звіт «Коли душа українська» 10 березня у приміщенні Дому української молоді. Комітет допомоги Україні міста Монреаль був офіційно утворений на першому віче у Монреалі 1 березня 2014 року. Той день, коли Російська Федерація офіційно прийняла рішення про введення своїх військ на територію України. Цього року виповнюється 10 років діяльності комітету. Член КДУ Олена Єнченко розповідає про їх діяльність за минулий рік. Минулого року ми зробили звіт нашої діяльності 30 квітня 2023 року. Після цього ми провели в травні благодійний концерт «До Дня матері». Потім ми організували показ фіналу Євробачення, щоб підтримати українських виконавців. Також була виставка вишиванок. Влітку була виїзна криївка на Верховині. Було відзначено День Незалежності України, також в Криївці. І подалі були тематичні заходи. Це і День захисника вітчизни, і День соборності, і вшанування героїв Крут. А це все було в рамках нашого проєкту «Криївка». Також ми доєднуємося, долучаємося до різних заходів в громаді, які проводять інші організації. Це в співпраці з ними. І, зокрема, це є участь в різних маніфестаціях на підтримку України. Це передріздвяні базарі в організаціях і в церквах. І ми дякуємо всім, хто дозволяє нам бути присутніми. Останній захід, в якому ми брали участь, до якого ми долучилися, це був благодійний концерт до Дня Святого Валентина в катедрі Святої Софії. Комітет допомоги Україні міста Монреаль тісно співпрацює з Монреальським відділом Провінційної ради Конгресу українців Канади у різних заходах. В нас досить тісна і плідна, я б сказала, співпраця з Конгресом українців Канади, починаючи від спілкування, особистого спілкування з паном Михайлом Швецем, головою КУК. Найголовніше, що ми долучаємося до всіх заходів під патронатом КУК. Так само, наприклад, представники від КУК, починаючи теж від пана Швеця, відвідують наші заходи в Криївці, наші проекти. І, зокрема, теж представники від КУКу, пан Швець, буде присутній цієї неділі на нашому благодійному вечорі-звіті
присвяченому 10-річчю утворення комітету. Криївка на Боб'єн – це волонтерський проєкт, ініційований Комітетом допомоги України міста Монреаль, і які доклали усіх зусиль, аби відвідувачам волонтерського кафе було затишно і цікаво. Далі розповідає Олена. Криївка – це основний зараз проєкт Комітету допомоги Україні, і насправді він несе патріотичну таку функцію, культурну, виховну, освітню, пізнавальну. І це все об'єднане в рамках благодійного проєкту. Це єдина мета – це благодійні збори для допомоги Збройним силам України і Україні для гуманітарної допомоги. І в рамках, власне, цього проєкту ми зустрічаємося, ми вітаємо всіх відвідувачів щоп'ятниці о 7-й годині. Саме в Криївці ми відзначили День Незалежності України, показ фіналу Євробачення. Там відбулася презентація до Дня захисника України, де було показано історію визвольної боротьби України. День Соборності, вшанування героїв Круди, ми показували фільм, і відвідувачі, і ми плакали. Ми вже другий рік провели, організували благодійний вечір зустріч Нового року в умовах воєнного часу. Так само наші відвідувачі знають, що ми проводимо патріотичні вікторини або історичні вікторини. І також Криївка стала місцем відкриття талантів в українській громаді Монреаля. Ми запрошуємо до себе молодих виконавців, новоприбулих, які показують свій талант і згодом їх відкриває для себе ширше громада. Комітет допомоги України міста Монреаль запрошує патріотичну українську громаду Монреалю відсвяткувати разом 10-ту річницю від дня заснування їхньої волонтерської організації. За словами члена комітету Олени Єнченко, захід передбачає не лише інформаційну сесію, але й гала-концерт артистів та інші цікавинки та сюрпризи. Користуючись нагодою, я запрошую всіх слухачів програми «Український час», їхніх родичів та друзів і взагалі всю громаду в цю неділю, 10 березня, в домівку спілки української молоді на 16-ту годину. Щодо програми, то я ще раз кажу, це буде і звіт нашої діяльності, і разом з тим благодійний вечір збору коштів. Комітет – це частина громади і це насправді громада. Тому ми це організовуємо в такому форматі, що це зустріч громади. Ми запросили представників всіх українських організацій, яким ми також надамо слово. Перед присутніми виступлять митці і творчі колективи Монреаля. Ми приготуємо для вас смачну перекуску. Я знаю, що багато людей, які придбали вже лотерейні квиточки на розігравку чарочок з відстріляних гільз, які нам були передані батальйоном «Свобода». Це буде онлайн-розіграш. Буде також вже якби традиційна розігравка від комітету. Буде невеличкий аукціон. Також ми готуємо маленький міні-базар. І сюрприз, про який я не буду багато говорити, але це буде прем'єра пісні. Ми сподіваємося, що це буде цікаво, пізнавально. Люди зможуть поспілкуватися, вже ті, хто знається між собою, зможуть відкрити і комітет, і громаду ширше, знайти нових друзів. Так що ми вас запрошуємо і з нетерпінням чекаємо. Ви слухали репортаж про благодійний ювілейний вечір звіт Комітету допомоги України міста Монреаль, запланований на 10 березня у приміщенні Дому української молоді. Послухаємо пісню «Нас багато по світу» у виконанні Ореста Цимбали з України. Один із артистів, який виступатиме під час благодійного ювілейного вечір звіту 10 березня. Нас багато по світу, наче білого цвіту. Отака у нас доля, і щаслива, і сумна. Але є у нас мати, і Дніпро, і Карпати. Є жива Україна, що говорить синам. Послухайте, діти, ох, як мені важко, коли вас чекаю з
здавен та линий. Я шлю вам назустріч цю пісню пташку. Любіть Україну, кохайте сини. Все, що ми здобували, все, що ми не забули, переходить у спадок нашим дітям сповна. Вже такого ми роду, що моря перебродим, поки є Україна, що говорить синам. Послухайте, діти, ох, як мені важко, коли вас чекаю здавен та линий. Я шлю вам назустріч цю пісню пташку. Любіть Україну, кохайте сини. Є у нашому слові кольори веселкові, ми його не зреклися, бо в нас віра одна. Поки будемо мати і Дніпро, і Карпати, буде в нас Україна, що говорить синам. Послухайте, діти, ох, як мені важко, коли вас чекаю здавен та линий. Я шлю вам назустріч цю пісню пташку. Любіть Україну, кохайте сини. Я шлю вам назустріч цю пісню пташку. Любіть Україну, кохайте. Любіть Україну, кохайте сини. Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Українське національне об'єднання відділення Монреалю – суспільно-політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітну діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь у організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація «Україна-Канада» імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальний ансамбль імені Петра Ворончака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на YouTube-канал Українського часу і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку Ukrainian Time на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Після шестирічної відсутності капела бандуристів Канади повертається до Монреалю 16 березня з програмою до 210-ї річниці з дня народження українського поета, письменника, художника та кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Капела бандуристів Канади є одним з провідних ансамблів бандуристів у Північній Америці. Група відзначається потужними чоловічими голосами, які супроводжуються багатим звучанням бандури – 55-струнного національного інструменту України.
Початково ансамбль був створений у 2001 році під назвою «Капелла бандуристів Торонто», але у 2004 році змінив свою назву на «Капелла бандуристів Канади» і вперше виступив поза Онтаріо у Монреалі. Продюсер українського часу Симон Куклевський запросив диригента та хормейстра Павла Фондеру представити ансамбль та його концертну програму, яка буде представлена у Монреалі 16 березня. Заради наших радіослухачів, багато які нещодавно прибули до Монреалі, до Канади, будь ласка, зробіть, може, короткий огляд ансамблю. Капела бандуристів Канади вже існує понад 20 років. Заснована була ще Віктором Мішаловим колись. Я очолюю капелу з 2017 року. Переді мною був Андрій Дмитрович. Потім, коли я приїхав, так сталося, що він відійшов від керівництва капели, мене запросили. Я до того в Києві був майже тільки виконавцем, тобто я диригував тільки церковними хорами, так великими хорами я не брався, бо це дуже велика відповідальність. А тут так сталося, що мене запросили, і я взявся за цю роботу, і мені дуже швидко це сподобалося. І буквально через рік уже зовсім по-іншому зазвучала капела. Тобто я почав отримувати від того задоволення від роботи з ними. Ми почали розучувати новий матеріал. Я замовляв обробки для капели бандуристів з Тараса Столяра, відомого бандуриста з України, який робить обробки для Національного оркестру народних інструментів в Києві. І аксіальний виконавець зараз він воює і разом з бандурою робить концерти для бійців. Він дуже багато вже зробив за ці роки, скільки я очолюю капелу, для нас обробок, і для капели бандуристів, і для хору різні обробки, і в цьому концерті також будуть звучати його обробки спеціально для нашої капели. Також у нас є ще другий диригент Василь Турянин, який був свого часу диригентом в Івано-Франківській філармонії і був директором Івано-Франківської філармонії. Він приєднався до капели в 2018 році, і ми зараз тут очолюємо і проводимо капелою бандуристів Канади. Дуже приємно. Я також бачу, що Юліан Китасти також і ваш радник. Так, Юліан Китасти був певний період художнім керівником, і він якби подавав ідеї якісь, ми там затверджували, робили спільні концерти, він навіть диригував. І на Сопілці грав, деякі твори були дуже цікаві, такі оригінальні. Саме його твори для капели бандуристів, соло Сопілки і для хору. І ми виконували також його твори. І ну, і постійно з ним радимося, ми часто зустрічаємося, коли є можливість. І колишній монреалець, вже в Монреалі 90 кроках. Так, так. Капела бандуристів Канади презентує «Слово Тараса», який присвячений відзначенню 210-річчя дня народження Тараса Шевченка. Що в програмі і що ви будете представляти? Всі твори будуть, майже всі твори, один тільки твір буде не на слова Шевченка, а про Шевченка «Спи, Тарасе, батько рідний». Дуже цікавий твір про те, як ховали Тараса Шевченка. А так всі абсолютно твори на слова Шевченка і на музику українських композиторів, таких як Лисенко, Мінківський, Крижанівський, тобто 19-го сторіччя композиторів. І сучасних також будуть твори деякі. Тобто ми підбирали так програму, щоб воно було, ну, взагалі, тематика Шевченка, вона вся така більш сумна, ніж весела, але ми намагалися і підібрали репертуар такий, щоб він був і цікавий для глядача, щоб то було, як то кажуть, не задовго, в дві частини складається концерт, складається з двох частин. Десь приблизно по 45 хвилин кожна частина, 15 хвилин буде перерва, але програма складена так, що я думаю, що глядачу не буде, як то кажуть, заважко переварити то все, тому що Шевченка просто слухати – це одне. Там буде ще між творами будуть слова Тараса Шевченка з його творів, але ми намагалися якомога краще зробити, щоб глядач не втомився, тому що в дві години то важко, як то кажуть, все на слова Шевченка, бо переважно, про що він писав, про боротьбу, про знедоленість, про боротьбу за волю, про те, як люди важко працювали. Але ми намагалися максимально так ще співставити твори, там, наприклад, «Тече вода в синє море», або «Зоре моє вечірнє», тобто якось трошки розбавити, щоб глядачу було легше сприймати ту всю інформацію. Я думаю, що
нам вдалося, побачимо. Перший концерт буде 9 числа в Сент-Кетрін, 10 в Торонто, 16 в Монреалі, 17 в Отаві. Скільки у вас буде виступати на сцені? Скільки у вас на сцені? Десь приблизно біля 50 чоловік. Тому що кількість капели постійно, як, у нас є стала кількість капели, але в силу того, що дехто працює, дехто, одні можуть на одних концертах бути, хтось не може їхати до Монреалю, десь приблизно біля 50 чоловік, це бандуристів і хористів. Ви не раз виступали в Монреалі, чи ви знаєте скільки разів? Я знаю, що 20 років тому ви вперше виступали як... капела бандуристів Канади в Монреалі, але я вас пам'ятаю ще, ну, недавно ви виступали, я знаю, 5 років точно ви виступали. Ми нещодавно, це була моя прем'єра, коли я диригував повністю весь концерт, це якраз було в Монреалі. Це був мій перший концерт, коли я диригував капелою, це було на фестивалі в Монреалі, український фестиваль, і у нас на сцені було 45, по-моєму, хвилин чи 50 хвилин виступу в вечірній час. Я пам'ятаю, як публіка вас приймала. Це дуже вражаюче, бо сцена повно виконавців і репертуар такий потужний. Так, так. Я дуже тоді переживав, бо це був мій перший виступ як диригента з капелою бандуристів Канади. Я запам'ятав це. Навіть нещодавно Фейсбук мені пригадав, я переглядав повністю весь цей виступ. Дуже приємно. Ну, час добігає до кінця. Це можливість може для вас запросити і захотіти наших слухачів відвідати концерт. Абсолютно, так. Я хочу запросити всіх, і новоприбулих, і тих, що там живуть давно, прийти на наш концерт, послухати ці геніальні твори, які от я навіть працюючи колись в Києві в інших колективах, деякі твори я не виконував ніколи. Тобто ми тут з капелою, я опрацьовую їх вперше, і от вони будуть звучати дуже радісно. Тут в Канаді, я не знаю, якось більше піднімають, можна сказати, твори Тараса Шевченка і виконують, ніж навіть в Україні. Я не побоюсь цього слова сказати, тому що в Україні такої кількості і таких відзначень, як я тут зустрічаю. От навіть у нас позавчора був концерт спілки української молоді і була прем'єра кантати Мирослава Волинського «Чернець». Ну от в Україні в такій кількості я не зустрічав, що так відзначали роковини Тараса Шевченка, як це відбувається в Канаді. Тому щиро всіх запрошую, приходьте на наші концерти, будемо дуже раді бачити і новоприбулих. У нас в капелі навіть є десь чоловік 6 чи 7 новоприбулих, які працювали в професійних колективах в Україні, які приїхали сюди і долучилися, і співають, і будуть співати соло. Буде дуже цікава програма, обіцяю, це буде дуже, дуже цікавий концерт. Вам пощастило і нам. Дякую, що знайшли час побути з нами сьогодні. Бажаю вам успішного туру і з нетерпінням чекаємо на ваш виступ. Слава Україні! Дякую. До нових зустрічей. Героям слава! Ви слухали розмову Симона Куклеску з диригентом та хормейстром капели бандуристів Канади Павлом Фондерою. Пропонуємо вашій увазі пісню «Гарний козак, гарний» у виконанні капели бандуристів Канади під керівництвом Павла Фондера. Цей запис із українського фестивалю міста Торонто минулого року. Oh!
You are tuned to CFMB Radio Montreal. Навесні, коли тануть сніги і на Ар'ясті заграє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Монреальський відділ провінційної ради Конгресу Українців Канади ласкаво запрошує всіх на концерт в неділю 17 березня у Домі української молоді за адресою 3270 Боб'єн Схід. Початок о 2 годині пополудня. Виступатиме місцеві мистецькі сили. Просимо ширші кола української громади до численної участі. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Євген Гесен. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Канада та Латвія пообіцяли спільно підтримувати обороноздатність України. В Україні заблокують російське мовлення на прикордонних територіях. В ООН занепокоєні намірами Росії провести вибори на окупованих територіях України. Канада та Латвія пообіцяли спільно підтримувати обороноздатність України. Глави Міністерства оборони Канади та Латвії Білл Блер та Андрій Спруц обговорили подальшу підтримку України у протистоянні російській агресії. Міністри нерішучим чином засудили російське вторгнення до України. Міністр Блер відзначив військову підтримку Латвією України. Міністри підтвердили, що обидві держави продовжать надавати Україні різноманітну військову допомогу, йдеться у поширеній заяві. Зазначається, що співрозмовники згадали про посилення очолюваної Канадою бойової групи НАТО в Латвії. Міністр Блер подякував міністру Спруцу за гостинність для близько тисячі канадських військовослужбовців, які несуть службу у Латвії, зауважили у відомстві. Як повідомлялося, в четвер Канада оголосила про приєднання до коаліції спроможності з розбудови дронів контактної групи з питань оборони України, співголовами якої є Латвія та Велика Британія. «Зробімо так, щоб Україна виграла цю війну», – заявив британський міністр оборони Шапс у Києві. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс відвідує Київ, де зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським і міністром оборони України Рустемом Умеровим. «Я в Києві, щоб підняти на сполох демократичний світ. Ми повинні переконатися, що Україна виграє цю війну», – написав Шапс у мережі X. Сполучене Королівство зробило більше, ніж будь-коли, надаючи найбільший на сьогодні пакет військової підтримки. Тепер кожна нація має зробити те саме і забезпечити перемогу свободи над тиранією. За повідомленням на сайті президента, Зеленський та Шапс обговорили подальше посилення українського ППО та далекобійних спроможностей Сил оборони України, а також забезпечення інших нагальних потреб країни в озброєнні та боєприпасах, налагодження спільного виробництва зброї. США допоможуть повернути українських дітей. Сполучені Штати оголосили про приєднання до міжнародної коаліції за повернення українських дітей, яких незаконно депортувала країна-агресор. Про це йдеться у повідомленні на сайті Державного департаменту США. У заяві наголошується, що США приєднуються до коаліції, щоб підтримати безпечне повернення всіх українських дітей, які були незаконно депортовані або насильно переміщені Росією. Раніше Україна та Канада створили міжнародну коаліцію щодо повернення українських дітей. Вона розпочала свою роботу у лютому цього року. Повернення вкрадених дітей є основою плану дій, ініційованого президентом України Володимиром Зеленським. Це також ключовий елемент української формули миру – звільнення полонених та депортованих осіб, зазначив голова ОПУ Андрій Єрмак. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» цьогоріч буде готовий до служби в Україні, Зеленський. Президент Зеленський оголосив, що корвет «Гетьман Іван Мазепа», який будується в Туреччині, буде готовий служити в Україні вже цього року, посилюючи військово-морський потенціал України. Про це заявив Зеленський під час спільної прес-конференції з президентом Туреччини Ердоганом. «Я відвідав будівництво українських корветів. Дійсно сильних корветів. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» цього року буде готовий до служби в Україні. Другий корвет
підписано украс про його ім'я гетьман Іван Виговський. Ми працюємо заради спільного виробництва зброї, яка зміцнить наш регіон. Нагадаємо, що під час свого візиту до Туреччини президент Зеленський оглянув суднобудівні заводи, де будуються корвети для ВМС України, підкресливши оборонне партнерство між Україною та Туреччиною. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. В Україні заблокують російське мовлення на прикордонних територіях. Держспецзв'язку виділено 152 мільйони гривень на побудову системи блокування російського теле та радіомовлення у 9 прикордонних з РФ областях України для протидії російської пропаганді. Зазначається, що Кабінет міністрів виділив 152 мільйони гривень з резервного фонду державного бюджету на побудову системи блокування трансляції ворожих програм теле- та радіоканалів на прикордонних територіях. Система буде діяти у 9 областях – Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Вінницькій та Одеській. Реалізація проєкту дасть можливість витіснити «руський мір» з інформаційного простору України. Вплив російської пропаганди на українське населення буде зменшено, а рівень інформаційної безпеки України зросте, зазначили у відомстві. Загальна мобілізація. Усі чоловіки мають пройти військовий вишкіл, включно з депутатами. В Україні всі військовозобов'язані чоловіки мають пройти військовий вишкіл. Таку думку озвучив нардеп та заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ігор Чернєв. Це стосується, зокрема, і депутатів. Позиція така, що в нашій країні, яка має такого агресивного сусіда, потрібно, щоб всі мали базові навички захисту себе, родини і своєї батьківщини. Тому, з огляду на це, я абсолютно підтримую таку історію. Я думаю, що всі чоловіки мобілізаційного віку мають все ж таки пройти таку базову підготовку, сказав нардеп. Нагадаємо, що президент Володимир Зеленський затвердив закон, який вносить зміни до термінів строкової військової служби 26 лютого. Відповідний указ вже оприлюднили на сайті Верховної Ради. Згідно з документом, строковики, термін служби яких закінчився під час воєнного стану і був продовжений, звільняються з лав ЗСУ у запас. У дії спростили подачу декларації до НАЗК. У Міністерстві цифрової політики заявили, що відтепер подати декларацію державного службовця до НАЗК можна швидше і зручніше. Про це Мінцифри повідомили у себе в Телеграм. Полегшуємо подання декларації публічного службовця до Національного агентства запобігання корупції НАЗК. Тепер не потрібно просити членів сім'ї шукати документи та стояти в чергах, щоб отримати довідки для заповнення декларації. Надсилайте запит у дію та отримайте інформацію за кілька кликів, йдеться в повідомленні. Як скористатися сервісом? Користувач з порталу НАЗК надсилає запит члену сім'ї в дію, член сім'ї підтверджує запит у застосунку. НАЗК збирає інформацію з реєстрів про такого члена сім'ї, його активи й доходи з державних реєстрів та передає її в особистий кабінет декларанта в реєстрі декларацій. В ООН занепокоєні намірами Росії провести вибори на окупованих територіях України. В ООН наголосили, що плани Російської Федерації організувати голосування на тимчасово окупованих територіях України для виборів президента РФ суперечить міжнародному праву. Територіальна цілісність і політична незалежність держав є основоположними принципами статуту ООН, наголосив помічник генсека ООН Халед Хіарі. Він нагадав, що незаконна анексія української території не має юридичної сили і не відповідає міжнародному праву. ООН повністю віддана суверенітету, незалежності і територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, наголосив він. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, Укрінформ, Уніан та інших. Українська співачка та фольклористка Марія Квітка випустила пісню «Реве та стогне», за словами Тараса Шевченка. Реліз відбувся 9 березня 2023 року у річницю з дня народження поета. Ідея записати цю композицію Марії Квітки виникла, аби підтримати українців, які виборюють свою свободу на передовій та в тилу. Співачка виконує пісню не в академічній, а в народній версії разом із колегами-фольклористами. Минуло понад 200 років від його дня народження, а, як ми бачимо, слова його такі, ніби написані вчора.
Якщо Шевченко в ті нескладні часи зміг берегти українське, творити українське, примножити українське, то ми зараз тим паче зможемо вибороти свободу, зазначила співачка та фольклористка з міста Корсунь-Шевченківський Черкаської області. Після смерті близької людини на плечі родичів лягає не тільки біль втрати, але і безліч організаційних питань, які потрібно вирішити в максимально короткі терміни, щоб гідно поховати покійного. Однак не кожен в такий складний період може впоратися з цим завданням. Полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронної фірми «Лізі Спас Меморія». А ціни різноманітні, вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо, похоронна фірма «Лізі Спас Меморія». Кожне життя важливе. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української Православної Церкви у Монреалі. Слава Ісусу Христу! При мікрофоні Симон Куклевський. Задовго до початку самого Великого Посту Церква повідомляє нас про нього і кличе вступити в підготовчий період. До кожної із важливих подій церковного річного кола, до великих свят, до посту церква підготовляє нас перед святами чи підготовчими неділями. Це характерна риса православної літургійної традиції. Неділя Митаря і Фарисея одержала свою назву від притчі про Митаря і Фарисея, яку записав нам святий євангелист Лука. Тут Ісус Христос наводить дві протилежні постаті – гордого фарисея і покірного митаря. І на тих двох прикладах показує нам зло гордості і значення покори. Неділя про блудного сина Свята Церква закликає всіх до покаяння, нагадаючи, що за умови істинного смирення і покаяння з боку людини-грішника, Господь, як люблячий батько, відкриває для нас обійми свого милосердя і прощає найтяжчі гріхи. Наступна, третя підготовча неділя, яку ми відзначаємо завтра, називається «М'ясопусною».
Пропонуємо матеріал YouTube-канал Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Житомира Православної Церкви України. Наступна третя підготовча неділя називається «Неділею про страшний суд». Євангельське читання цього дня присвячене притчі Спасителя про страшний суд. Ця притча говорить про християнську любов. Ми знаємо, що всі люди потребують цієї особистої любові, визнання їхньої власної особливої душі, в якій все творіння Боже проявляється особливим образом. Ми також знаємо, що в світі є люди, які потребують нашої допомоги. Тому кожний з нас несе відповідальність за маленьку частину Царства Небесного, саме завдяки тому, що ми володіємо цим даром любові Христової. Таким чином, ми будемо відповідати за те, чи прийняли ми цю відповідальність, чи проявили ми любов до ближніх, чи відмовили їм у ній. Тому і говорить Господь: «Як ви вчинили одному з братів моїх менших, так вчинили мені». Напередодні неділі про страшний суд, в суботу, церква звершує загальне поминання померлих в надії загального воскресіння і життя вічного. Це дійсно важливий день церковної молитви за померлими членами церкви. Заупокійна служба у Вселенську поминальну суботу є зразком для всіх інших служб поминання померлих і звершується ще в другу, третю і четверту суботу Великого посту. Тиждень, який слідує після неділі про страшний суд, називається м'ясопусним або сирним, тому що церква встановила у цей тиждень неповний піст. Із скоромної їжі дозволяється їсти тільки сир, молоко, масло та яйця. Церква завершує підготовку до того подвигу, який розпочнеться через 7 днів після неділі м'ясопусної. Вона поступово вводить нас в цей подвиг, знаючи нашу духовну слабкість. Третя неділя підготовча до Великого посту, м'ясопусна і про страшний суд. Чому церква поставила читати Євангеліє про страшний суд? Нагадує нам, що наші прабатьки згрішили, і гріх ввійшов в наше життя. Війшовши в гріх, він приніс дуже багато скорбот. Війшов через нас і входить сьогодні в наше життя і через нас. І тому ми, кожний, розуміємо, хочемо, мріємо, молимося, бажаємо, щоб бути там у Царстві Божому разом з Господом. Але чи ми дійсно виконуємо те, що називається служіння Богу і служіння людям? Як сказав Господь: як хочете, щоб чинили вам, так і ви чиніть людям. Вони стануть по правиці і підуть у велику радість в рай разом з Господом. І це якраз неділя нагадує нам, що буде страшний суд. Наш життєвий шлях має початок і має завершення. Щоб ми роздумували над тим, чи дійсно ми є тими, які, ну, стараємося служити іншим людям. А також ця неділя є м'ясопусна. Бо в цей день ми ще споживаємо м'ясо, і з понеділка сирний тиждень, або в народі кажуть масляниця, ми не споживаємо уже з понеділка м'ясо, тільки молочні продукти і яйця. В середу і в п'ятницю немає посту. В народі ще кажуть, це масляниця, це велике гуляння і інше. Ні, це є все людське і придумане тільки людьми. Бо церква не може, нагадуючи про страшний суд, з понеділка благословляти різні безчинства. Тому раджу вам стримуватися від всяких таких неподобств, які можуть мати назву масляниця. Ви слухали отця Богдана Бойка, настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Житомира.
На цьому ми закінчуємо релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі». Запрошуємо всіх православних християн взяти участь у богослужіннях і піднести спільну молитву за всіх раніше спочилих православних християн. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Хочемо нагадати вам, шановні радіослухачі, перед тим, як йти лягати спати, не забудьте, будь ласка, перевести вперед стрілки вашого годинника на одну годину. Таким чином ви не запізнетесь завтра на богослужіння. І пам'ятайте, що спати нам доведеться цієї ночі на одну годину менше, тож радимо всім піти до ліжка трохи раніше. А наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Євген Гесен та Оксана Шак. Особлива подяка родині Тимартей та фірмі «Лизе Спас Меморіа». В цій пісні Вікторія Ніро, справжнє ім'я Вікторія Слободська, хотіла надати сучасного звучання легендарному віршу Тараса Шевченка «Зоре моє вечірнє». Щоб емоційність пісні та музика пронизувала вас, переносячи в світ тихої ночі і багатих почуттів до рідної країни. Пісня доповнюється поетичними авторськими мелодією і приспівом, який написав реп-артист «Шершень» Олег Козачук. Завдяки цьому створюється магічна атмосфера, де здійснюється заміна між сучасністю і класикою. Завершуємо нашу програму цією піснею у виконанні львівської співачки Вікторії Ніро. На все вам добре, шановні радіослухачі. Бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякуємо усім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Разом ми сила, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава! Зоре моя вечірня, звідти над горою, поговорим тихесенько, небо з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселошка воду позичає, як широка сокори вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Віра – це моя броня.
як у полі на могилі вовкулак ночує, а січ в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розсвітає, а про людей та нехай ім'я їх добре знаю, добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в рідній Україні, в рідній Україні, саме будем вільні, тільки в Україні.